нашла на хуторі близ Диканьки, приблизительно в 1700-м, дай Бог пам'яті, в 1800-м году. Описано мною пасічником Рудим Паньком. Всякої болтали на руки, будто би салоха відьма, будто би видели у неї хвост величиною з літіно, будто би вона ще в позапрошний четвер чорною кошкою перебіжала дорогу. Може, на самому місяці? Розливалася ріка, тільки небесами, бо чарівна ніч прийшла, вкрита я зірками. Місяце човнику в небесах пливи, зоряний дощику заспівай мені. Акула, скажи, а правда, що Солоха відьма?